Наближається час, коли буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Перший тест, який відбудеться, українська мова і література 23 травня 2017 року. До цього часу я раджу всім перевірити і дуже ретельно зберігати ваші документи. Це сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, той документ, який вказаний у цьому сертифікаті, абсолютно старатися його не втратити. Ну і, звичайно, запрошення. Після 28 квітня на інформаційних сторінках з'явиться запрошення, який пункт треба буде з'явитися для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, у манчан хочу заспокоїти, що практично всі тести зовнішнього незалежного оцінювання будуть проходити у місті Умані. Але треба буде чітко знати, до якого пункту зовнішнього незалежного оцінювання треба буде з'явитися. І, відповідно, підготуватися для того, щоб успішно скласти тест. Останнє зовнішнє незалежне оцінювання – 16 червня. Перші результати учасники отримають десь після 15 червня, а вже всі результати – після 23 червня. Школярам, які в цьому році проходять не тільки зовнішнє незалежне оцінювання для вступу до вищих навчальних закладів, а ще і складають державну підсумкову атестацію, атестати в цьому році будуть вручені після 23 червня. Ну і, звичайно, все це буде зроблено до початку вступної кампанії. Хочу також сказати, що Українським центром оцінювання якості освіти розроблено мобільний додаток, який називається «Моє ЗНО». Якщо цей мобільний додаток закачати до свого мобільного телефону, то можна буде відслідковувати всю інформацію, яка стосується особисто тебе, про зовнішнє незалежне оцінювання. І навіть мобільний додаток буде нагадувати, що в тебе зовнішнє незалежне оцінювання 23 червня чи 2 червня. Тобто буде нагадувати, щоб, не дай Боже, не пропустити той день, коли ви повинні бути у пункті тестування. Ну, а найближчим часом ми маємо те, що буде проходити пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Хочу нагадати, що для того, щоб вчасно потрапити в пункти, вам треба обов'язково знайти ці пункти, роздрукувати запрошення і перевірити, щоб це запрошення було на ваших особистих сторінках. Ми пробному тестуванню надаємо дуже велику вагу у підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання, оскільки під час пробного тестування чітко знайомишся з процедурою проходження, а також із змістом усіх тестових завдань зошитів. Вони не ті самі, але вони всі укладені відповідно до програми зовнішнього незалежного оцінювання, яка діє на 2017 рік. Пробне тестування у 2017 році відбудеться 1 квітня, це предмет «Українська мова і література», а 8 квітня будуть проведені пробні тести з усіх інших предметів. І потім треба дуже уважно слідкувати за тим усім процесом, як буде оголошено результат пробного тестування, для того, щоб все-таки дізнатися і свій рейтинг серед усіх учасників пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Хочу звернути вашу увагу на те, що зовнішнє незалежне оцінювання 2017 року трохи відрізняється від оцінювання 2016 року. Ну, це те, що всі випускники шкіл в цьому році в процесі проходження зовнішнього оцінювання ще і проходять державну підсумкову атестацію, що жоден екзамен на отримання атестату не буде проходити в межах школи. Все це буде проходити у формі зовнішнього незалежного оцінювання. І всі три предмети будуть поєднані із зовнішнім незалежним оцінюванням. Тобто паралельно учасник отримує і результати для того, щоб мати атестат, і результати для того, щоб вступити до вищого навчального закладу. І зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році розпочнеться набагато пізніше, ніж це було в попередні роки. Якщо в попередні роки це був квітень, травень, то тепер ми маємо перший тест, який буде проходити аж 23 травня 2017 року. Також хочу звернути увагу тих, хто в попередні роки проходив зовнішнє незалежне оцінювання, зокрема, у 2016 році. Сертифікати 2016 року дійсні і на 2017 рік для вступу до вищих навчальних закладів. Тобто можна буде у 2017 році, подаючи документи до вищого навчального закладу, поєднувати результати 2 років, як 16-го, так і 17-го. І можна брати кращий результат, який ви маєте
Якщо це результат 2016 року, значить подавати результат 2016 року. Якщо це кращий результат 2017 року, то відповідно при подачі документів до приймальної комісії ви будете наголошувати, що мені треба, щоб ви взяли результат саме той, який ви маєте кращий. Ну і завершиться зовнішнє оцінювання 16 червня останнім предметом хімія. Звичайно, у нас виникають ситуації, що під час основної сесії з 23 травня по 16 червня, на жаль, можна захворіти. Можуть статись якісь форс-мажорні обставини, які перешкодять вам потрапити до пункту тестування. Ну, звичайно, я би не радила опускати руки. Чому? Тому що у нас передбачені процедурою проведення зовнішнього оцінювання саме такі ситуації. Якщо трапилась ситуація, яка не залежала від вас, вибачте, ви цього не планували в своєму житті, але ви плануєте, звичайно, отримати і атестат, і вступити до вищого навчального закладу, то для таких учасників у нас передбачена додаткова сесія, але, звичайно, ця додаткова сесія потребує додаткової реєстрації у порядку, який буде оприлюднений на нашому сайті, на сайті Київського регіонального центру оцінювання якості освіти на сторінці «Додаткова сесія». Передбачається заява і, відповідно, документ, який підтверджує ту форс-мажорну обставину, яка не дозволила вам потрапити на пункт тестування. Ну, це може бути участь у міжнародних змаганнях, це може бути хвороба, підтверджена обов'язково довідками. Це може бути, нікому такого не бажаю, трапитись пожежа, може хтось померти з рідних. І це все перешкодить вам участі. Тому слідкуйте за тою інформацією, яка буде розміщена на нашому сайті, і не втрачайте своєї нагоди.